Ну ось почалось. Зранку 1 лютого офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти почали атакувати майбутні абітурієнти з усіх регіонів країни. Найквапливіші, такі, що вже визначилися з планами на подальшу освіту, вже заповнили індивідуальні реєстраційні картки. Треба не зволікати, часу обмаль. Фактично це місяць, лютий, ну і початок березня. І треба визначитись і зареєструватись на сайті Центру незалежного зовнішнього оцінювання, зареєструватись з тим, щоб мати змогу скласти тестування і отримати сертифікати з тих предметів, які бере майбутній студент. Правила прийому, вони дещо змінюються. От якщо, наприклад, в минулому році на кожну спеціальність потрібно було надавати 3 конкретні сертифікати, які були визначені правилами прийому відповідного вузу, то в цьому році умови прийому дозволили 3-й сертифікат вибирати з переліку запропонованого вищим навчальним закладом. У Криворізькій вищій школі, де щороку синхронно зі стартом реєстрації розпочинають свою роботу консультаційні пункти, рекомендують майбутнім вступникам чітко дотримуватись перевіреного алгоритму дій. По-перше, необхідно твердо і неупереджено визначитися з пріоритетною спеціальністю. Далі знайти ті виші, де готують спеціалістів за омріяною професією. На сайтах вищих шкіл, що найбільше припали до душі, необхідно знайти перелік сертифікатів, потрібних для вступу на вашу спеціальність. Важливо звернути увагу на те, що для вступу на одну і ту саму спеціальність різні виші можуть вимагати різні сертифікати. Наприклад, візьмемо спеціальність практична психологія. Можливо, ну, в Криворізькому педагогічному інституті як профільний визначена біологія, а в іншому вищому навчальному закладі як профільний може бути визначена математика. Тобто це не визначається централізовано. Лише після достеменного вивчення пропозицій і вимог для отримання вищої освіти можна здійснювати реєстрацію самостійно або з допомогою більш компетентних людей. Реєстрували в інтернеті. Нам допомагав наш преподаватель. Мені взагалі було не складно. Олеся мріє стати студенткою психологічного факультету. Сьогодні вона звернулася до консультаційного пункту, що діє в головному корпусі Криворізького педагогічного. Продовж кількох хвилин вона отримала вичерпну інформацію про порядок реєстрації, здачі ЗНО, перелік факультетів і спеціальностей, а також правила вступу до вишу. Я зайшла сюди за консультацією, щоб спитати, які документи потрібні і де можна зареєструватися. Мені тут все підказали, все розказали, і я дуже задоволена, що не треба було більше нікуди йти і не шукати, де мені ще щось підкажуть. Роблячи свій вибір на користь тієї чи іншої спеціальності, досвідчені люди радять подумати про перспективи майбутнього працевлаштування. Престижність офісних професій сьогодні дещо блякне на фоні гострого дефіциту грамотних спеціалістів у сфері точних і природничих наук. Безперечно, для держави України, для українського суспільства все ж таки дуже важливими є такі природничо-наукові напрями. Це, зокрема, такий напрям, як фізика, математика, хімія. На цьому біологія, на цьому базується промисловість, на цьому базуються інформаційні технології, інформатика. І тут є великий простір для майбутнього працевлаштування, тому що наші випускники фізико-математичного факультету, вони як йдуть, викладають в школах, в вищих навчальних закладах, так і гарно математика, його будь-яка фірма, будь-які і ті ж самі банки беруть, якщо у нього непогана інформаційна підґрунтя, то вони завжди себе знайдуть. Визначатися з предметами для здачі ЗНО викладачі радять хутко, але зважено. До липня на руках у абітурієнтів має бути максимум 4 сертифікати.